завтра смілянські діти та підлітки мандрували на всеукраїнський відкритий фестиваль творчості людей з обмеженими можливостями «Дніпрові хвилі». Їх поїздка стала можливою завдяки постійним меценатам та Смілянському міському центру соціальних служб. За період локдауну ми дуже скучили, і діти, і наша молодь дуже скучила за спілкуванням, за живими емоціями, за тим, що вони комусь потрібні. Тут, вибачте мене, люди здорові, енергійні і фізично вдалі, не зовсім адаптувалися до цього періоду. А ми маємо категорію людей, яким безпосередня увага, контакт був найважливішим. Подивіться, які вони щасливі. По-друге, ми дуже щасливі, що у нас є партнери постійні, надійні і впевнені в них. Якби не ви, така поїздка, вона вартова, вона дорога і в бюджеті нашої організації, і в бюджеті міста дуже скромні суми на такі заходи. Тому ми дуже вдячні, що наші партнери з нами, це по-перше. По-друге, що їх не треба було довго вмовляти, вони віддані цій акції і вже 5 років цю акцію підтримують. Фестиваль «Дніпровські хвилі» збирає з Черкаської області всіх учасників. І, на жаль, багато міст не зможе приїхати, а буде онлайн спілкуватися. А ми маємо честь, ми маємо можливість зібрати команду, мати транспорт, мати підтримку і їхати на фестиваль, брати участь, виставляти роботи, отримувати емоції, надихатися і бути в ресурсі. Дякую всім вам і дякую, що ви нас підтримуєте. Олег Книш, як представник Смілянського осередкового черкащани, запевнив, що вони завжди підтримують заходи, пов'язані із культурою і спортом. Із Центром соцслужб співпрацюють вже декілька років. Фестиваль «Дніпровські хвилі», він завжди підтримувався і в майбутньому буде підтримуватись для даної категорії дітей. Для того, щоб вони себе відчували суспільно необхідними на рівні з іншими дітьми. Канові фестиваль творчості «Дніпрові хвилі» проходить вже 12 раз. Кожного року сміляни представляють свою творчість у різних номінаціях. Загалом у нас автобус розрахований на 18 осіб. Але ж ми ніколи не зупиняємось на цьому числі, тому в нас учасників самої делегації 21. Тому що хтось привіз свої роботи, хтось буде виступати онлайн. Тобто нас 21 особа заявлена як учасники делегації. Основні номінації – це авторські вірші, це поезія, читання віршів патріотичних про Україну, це вишивка, вишивка як і нитками, так і бісером, це художні твори, образотворче мистецтво, і також у нас є гітара, виконання пісень, мелодій на гітарі. Основна категорія фестивалю – це молоді люди, тобто від 18 до 35. Але ми також залучаємо дітей для того, щоб вони дивились на той рівень фестивалю і могли себе самовиразити. Ті, хто вже були учасниками фестивалю «Дніпрові хвилі», завжди з нетерпінням чекають наступного року. Зізнаються, відповідально готують свій репертуар. Юний гітарист Вадим навчається у Смілянській школі мистецтв і вирішив дивувати всіх вальсом. Я вже їду вдруге. Ну, мені тоді понравилось. Буду грати «Поворозняк вальс». Ну, я взагалі знав давно цю п'єсу, просто вирішив зіграти. Я там учив, що їхали козак, і я її зіграв на академії з вальсом. Вальс у мене вийшов чуть-чуть краще, тому що їхали козаки, я учив, і ну, чуть-чуть познаватенько вивчив, але здав на 8 академ. А так-то вибрав чусь вальс. Марія – один із старожилів фестивалю «Дніпрові хвилі». Пригадує, вже багато своїх талантів змогла там продемонструвати. На фестивалі їжджу вже як з дитинства, і це дуже цікаво. Дуже хороша можливість себе показати, проявити. А раніше я кожен рік виступала на кожному фестивалі в номінації «Вокал», але зараз буду представляти свою творчість, вірші, роботу, там, вишивка бісером і алмазна мозаїка. До фестивалю приготувались, своїми спогадами поділились. І всі смілянські учасники готові до довгоочікуваної подорожі в Канів. Година в дорозі, і ось вони демонструють свої таланти. Цьогоріч захід проходив під відкритим небом на березі Дніпра. Організатором «Дніпрових хвиль» є голова Канівської громадської організації для осіб з інвалідністю Наталія Капустян. Творчість допомагає особливим людям реабілітуватись. Вони діляться своїми талантами, демонструють жагу до життя та любов до світу прекрасного. На «Дніпрових хвилях» учасники не лише танцюють, співають, виконують вірші й гуморески, а й знайомляться та знаходять нових друзів.